Всім привіт, друзі. Гайд по свинях. Продовження. Коротше, що у нас вийшло в результаті після минулих стичок? Мої зрителі, глядачі повставали. Зараз будуть їсти. Вийшло так у нас. Розділилися всі. Тут лишилося п'ятеро, було шестеро. Одного вони... Це не ці кусали, кусали інші, але воно вже пішло так в нього плохо, він впав на ноги. Аж слухають мене. Впав на ноги, і коротше, він же йому практично торба була. Він ніякий був. Він жив у нас в халабутці. Халабутка у нас була тут ось складена з досок. Він, типу, трикутником жив він там. Десь під тижня два-три. Це він там проживав. Ми його перевели вже успішно на звичайний корм, не давали добавок йому, всяке таке. А потім приїхав Володимир Анатолійович, подивився на нього. Ми мали його вже закабанити. Дав йому укол, антибіотик вколов. І пацан понімножку пішов. Почав очунювати, ми перевели його в другий блок. Він вже там, звісно, сам живе. Але вже бігає, все дає бору нормально. Коротше, ми його вернули назад на добавки і все. Ці в нас алабаї такі нормальні, коротше, льошки. Зараз ми даємо кожному на рило 1.5 кг. Це на день виходить по 3 кіло на рило. Вже треба почищати. Вода на підсосі, все в нас це. Тут вони п'ятеро живуть. Тут ці хонди, які кусали всіх і вся, їх тут четверо. Ота рижа – це саме противне з усіх. Одне худе. Я не знаю, це якась традиція, напевно, що в нас. Кожен раз з якогось виводка, якщо багацько, має бути один-два худих, а ті всі здорові. Хоча всі їдять однаково. Не знаю, чому, з чим зв'язано, Бог його знає. Але потім проходить пік. Якийсь, коли вже ті здоровецькі, ця починає рости. Це вже так десь другий-третій рік у нас пішло, не знаю. Може, це вже така традиція, чи що, що хтось по-любому має бути худенький. Я те укушу зараз. Ці теж по півтора їдять. Кусали хвости, дай Боже. Замовив собі, люди порекомендували в коментарях отаку штуку. Вже пусті балона нема. То... Помогло, вже нема цієї агресії і тому подібне, вже, мабуть, вжилися і все добре. Звісно, хвіст в одної відкушений. Саме головне, що... Оце вона йде ось. Саме головне, що треба хвости обрізати. Люди обрізають хвости і не мають ніяких проблем. Ми не обрізали, лишили і воно це. У них до радіо є, вони слухають, коротше, двіжують, вода є, все є. Вичищати тільки кожен день це. Ввечері згорнули, зранку винесли. І ось ми йдемо до льошки оцього кабанчика. Цей, що мав повно ноги. Дати кабан. Йому, звісно, тут скучно, він сам живе, ну нічого. Сам, да не сам. Ну, до собі ляп, устав собі, походив. Водичка є, їсти дається, все нормально. Малий, коротше, на чилі, на розслабоні. Ось, прийшов. Були пару разів його пускали, щоб він гуляв. То, коротше, зразу було все добре, поки він був ще не дуже сильно так моцний. А останній раз, коли він вже набрав сили, він як урвав по городі, то його єлі загнали в одну, ну, на стойню. Так що такі-то справи. Всі зараз їдять нас 1.5 кг і все. Так що отакий-то відеоролик. Да, відеоролики виходять доволі рідко, хоча мали виходити частіше, але вже як є. Все, в принципі. А, в нас помінялася пропорція. Тепер ми даємо, 9 кг, як було, і кілокорму. Ну, це таке. У нас було пшениця і ячмінь. Зараз у нас йде 5 кілограм пшениці,
2 кілограми ячменя і 2 кілограми кукурудзи. Поміняли пропорцію і кіло добавок. Перейшли назад, вернулися з тої зарази, коротше, на газду. Вернулися на газду, сама така вона для нас оптимальна. Звісно, ми б пробували там аву і ще тому подібні, але вони в ціні кусаються, по-перше. Якщо замовляти від них, там ціна адекватна. Але коли купляєш у наших перекупів бариг, то вже ціна йде вверх доволі суттєво. А віти заказувати, там на доставці втрачаєш. Коротше, замкнуте коло виходить в нас. Якось так. А от поки ми оце використовуємо. Так що, такі-то от справи. Так, все. Дякую за перегляд відеоролика. Хто що використовує, хто що як дивиться. Саме це як все. Пишіть коментарі. Все, про все коментарі пишіть, читаю. Прислухаюся до ваших думок. Самі тільки, займаємося, почали, знаєте, не сильно цей. Вчимося, коротше, на всьому вчимося. І от така то штука. Може, оцей розподіл, що в нас втрапився цього сезону, на цей розподіл повпливала чума, що була, чумка. Ми їх розділяли, трохи в нас тут качало в регіоні, нею багатьох, хто знає, той знає. Ми спотикнулися, був ветврач, нам поміг, ми всіх розподіляли. Тих, що не коснулися, слава Богу, не коснулися, а тих відділили, а потім, коли вони виздоровили, ми їх кидали назад, а вони, оті, що були там настойні, вони їх просто з'їдали. І в нас після того пішов якийсь каламбур, і от воно тому подобне. Ще та рожа, було всього хватало. Але нічого, все добре, що добре кінчається. Так що такі-то от справи. Все, дякую за перегляд. Всім пока. До зустрічі в нових відеороликах. Це наш пес Цезар. Цезар, іди сюди. Не, малий? У нього, звісно, система чітка. Хто не знає, заходив в гості, то може офігіти. Зверху цяє, проволока натягнута, він по ній бігає. Коротше, у нього тут метрів з 10-15 точно він закриває. Так що ніхто не пройде. Ніхто би не міг би пройти, але. Но пес такий, кусає больно. Да? Все. Ага. Все, кажи підписники, пока. Кажи. Не ходь, хоч і ласки вже.